Пані Магдалина вже близько 13 років страждає одним із найпоширеніших захворювань очей – глаукомою. Аби не втратити зір, жінка два рази в році приїжджає до офтальмологічного відділення обласної лікарні, де проходить курс лікування. Побачила, що помутіння глаз було. Ну і звернулася сюди в лікарню. І поставили мені діагноз – мороз, змішана глаукома. Ну і з тих пір я йду, лічуся і, слава Богу, все нормально. Глаукома проявляється унаслідок підвищення внутрішньоочного тиску, вимірюючи який лікарі діагностують стадії захворювання. У складних випадках доводиться застосовувати лазерне лікування. Норма фактично індивідуальна, але ми вже можемо підозрювати глаукому, якщо тиск, наприклад, вище, ніж 26. А від там вважається середньою нормою приблизно десь від 17 до 25. Небезпека захворювання полягає в її непомітних симптомах. Як розповідають лікарі, часто пацієнти звертаються до них на пізніх стадіях. Тоді допомогти набагато складніше, адже в кінцевому результаті зір втрачається. Тому важливо хоча б раз у два роки проходити вимірювання внутрішньоочного тиску. Справа в тому, що вона може бути непомітною ні для оточуючих, ні для самого пацієнта. І може розвиватися на одному оці, а на другому нема симптомів. І тому часто людина не помічає, що втратила зір, і приходить тоді, коли вже на одному оці безповоротне зниження зору, іноді навіть до нуля. Сьогодні у світі близько 160 мільйонів людей, які хворіють на глаукому. Із них більше 4 тисяч на Закарпатті. Згідно із статистичних даних, з усіх захворювань очей, які приводять до невиліковної сліпоти, 13,5% належить саме глаукомі.